нам этот паровозик нравится, мы всегда едем на нем на море. Он очень красивый, в нем можно сидеть и лежать. У нас очень красивый паровозик, у каждого есть здесь место. У дітлахів дошкільного закладу «Одуванчик» з'явилося своє містечко, в якому вони можуть розважатися та подорожувати під час прогулянки. Його будівництвом займалися не хто інший, як батьки. Дорослі із задоволенням підтримали ініціативу педагогів та втілили у життя їх оригінальні проекти. На ігрових майданчиках з'явилися дерев'яний будиночок, паровозик, лодка та автомобіль. Майструючи обладнання, батьки ніби і самі повернулися в дитинство. Все родители поддержали это предложение по поводу оформления детских площадок. Вот. И также все принимали участие в том, чтобы было удобно и интересно нашим детям. Все это красилось, сбивалось с большим удовольствием, потому что это все делалось для наших детей. И хотел для того, чтобы мой ребенок и все остальные дети других родителей були також раді всьому цьому, чому построїли. Зацікавити малюків, розвивати їх здібності та вміння – одне з найбільш важливих завдань навчально-виховного процесу, говорить завідуюча закладом Наталя Іщенко. І додає, про такі конструкції мріють чи не у кожному дошкільному закладі. Наличие такого игрового оборудования дает нам возможность воспитателям интегрировать разные формы и методы работы. То есть сюжетно-ролевая игра «Путешествие» решает задачи как экологического, так и логико-математического направления. И вообще очень широкий спектр вопросов разрешается в этой игре. На таке оригінальне обладнання було витрачено більше 2000 гривень і жодної копійки з бюджету закладу. Взагалі ж, як говорить Наталя Іщенко, батьківська допомога для дитсадка просто неоціненна. Практически все канцелярские товары, игровое оборудование, в том числе игрушки, методические разные пособия, игры, приобретаются за счет родителей. В этом году мы приобрели материалы, в том числе строительных, это и линолеум сюда входит, на более чем на 20 тысяч гривен. Окрім дерев'яних конструкцій, на ігрових майданчиках батьки встановили гойдалки та лавочки у павільйоні.